Одна із тваринницьких ферм сільськогосподарського підприємства у Новолабині Полонського району, в яку вчора влучила блискавка, сьогодні без даху, поряд обвуглені балки. Те, що корівник зайнявся після електростатичного розряду блискавки, рятувальникам розповіли свідки події, каже начальник Полонського районного сектору ДСНС Олександр Гончаренко. Завідуючим котарства було надано інформацію, що пролунала блискавка. Вони почули хрускіт. Вони підійшли до входу до ферми, то побачили, вона почала горіти. За словами Олександра Гончаренка, ні люди, ні тварини під час пожежі не загинули і не травмувалися. Заняття з пожежної безпеки на пожежно-технічний мінімум не пройшли дарма. Було врятовано все поголів'я великої рогатої худоби. Яка сума збитків після пожежі наразі з'ясовується? Поспілкуватися із керівником сільськогосподарського підприємства Новолабиня нам не вдалося. Микола Олицький в телефонній розмові сказав, що зустрічатися із пресою він зараз не може. У нього багато клопотів. Заїжджати на територію тваринницьких ферм працівники нам заборонили. Без голови я не пускаю, вийдіть за територію. Я зараз закриваю браму і остаєтеся тут ночувати. Хто вас заставив сюди їхати? Там знак стоїть. Ми не маємо права сюди запускати. Нагадаю, корівник площі 1500 квадратних метрів загорівся від удару блискавки під час грози. Начальник 17-ї державно-пожежної рятувальної частини Андрій Процун розповів Суспільному, сталося це вчора близько 17-ї години. На місце пожежі було направлено найближчі підрозділи Полонського гарнізону та залучено додатково Грицівський пост. Також по прибутті встановлено, що горить корівник у всій площі. Сили та засоби особового складу підрозділів було направлено на недопущення розповсюдження пожежі на склад з матеріальними цінностями та господарські будівлі сусідні. Внаслідок оперативних дій не допущено розповсюдження пожежі. Пожежа ліквідована в масштабах, які вона набула на момент прибуття. До ліквідації пожежі залучено 8 автоцистерн та допоміжна техніка сільгосппідприємства. Ускладнюючими факторами було велика відстань від пожежної частини – 25 кілометрів, велика пожежна навантага та сильний вітер. За словами Андрія Процуна, локалізувати пожежу вдалося в 18-й годині, а за 40 хвилин її ліквідували. Рятувальник додає, гасили пожежу 22 бійці особового складу з допомогою 10 одиниць пожежно-рятувальної та пристосованої техніки. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.